Коли на місто Коломия насувається стихія та негода, на допомогу оперативно приходить суперзагін «Квант-2». Ніщо не завадить працівникам контакт-центру відповісти на ваш дзвінок і відразу направити майстра для усунення проблеми. Ми все робимо швидко і надійно для відновлення зв'язку клієнтів. Долучайся до нашої команди рятівників. Реалізуй свої здібності. Роби людей щасливішими та отримай можливість добре заробляти. Стань супергероєм з «Квант-2».